Вітаю! В ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Скандал в Ужгородській міськраді. Сесію так і не відкрили через відсутність кворуму. Засідання закінчилося побиттям та заявою міліцію. Деталі у випуску. Майже 38 тисяч хворих на діабет в Закарпатті. Статистика з року в рік збільшується. Як уберегти себе, розкажемо у сюжеті. Ужгородські Карпати відправилися до Швеції. Вже у суботу гандболістки зіграють перший матч третього раунду Кубка ЄГФ. Понад 1500 сімей на Мукачівщині залишилися без газу. 13 листопада невідомі пошкодили мережу та перекрили газопровід з Няцево-Страбичово. За повідомленням рятувальників, через це 1700 дворогосподарств у селах Ключарки та Нижнє Давидково залишилися без блакитного палива. Над ліквідацією наслідків пошкодження працювали більше 100 газовиків. Ключарки відновили, це порядка 600 абонентів. Зараз приступили до відновлення Давидкова. Я думаю, що на протязі 2-3 годин ми закінчимо за винятком тих людей, яких на даний момент нема вдома. Скандал і бійка замість сесії міськради в Ужгороді. Засідання не відбулося через відсутність потрібної кількості депутатів. Натомість розгорівся скандал між працівниками водоканалу та громадськими активістами. У результаті одну з присутніх жінок вдарили по обличчю. Подробиці далі у сюжеті. В Ужгородській міськраді ударили жінку. Працівниця міського водоканалу прийшла на сесію. Засідання через відсутність кворуму не розпочалося. У натовпі почалася штовханина. Чоловік, який розмахував беджем преса, підняв руку на жінку. Справою зайнялися правоохоронці. Що він вам зробив? Що пишете? Ударив вас? Ну так і пиши. Руки шукав, на шию, забив. Жінка після інциденту відправилася на роботу. Там їй стало зле. Швидка забрала потерпілу до міської лікарні. Через інцидент вона не тільки зазнала травми, у неї значно підвищився тиск. Зможете йти самі, чекати на мені. Ця жінка разом з іншими працівниками водоканалу прийшли на сесію міської ради. Вони звернулися до громадськості з заявою. Через акції, спрямовані проти працівників, підприємство не може нормально працювати. Натомість самі ініціатори перевірок, за їх словами, недобросовісні. Сплетні через інтернет пишуть різні сообщення, приходять про те, що сьогодні будуть знімати шефа, завтра будуть знімати нашого директора. Ми прийшли його захистити. Ми знали, що буде сьогодні Пересоляк виступати і говорити. Мам, що Олександр Пересоляк не платить за воду? Ні, то не платить за воду. Це недостовірна інформація. Я перед водоканалом нічого не боргую. Нехай покажуть хоч один документ з підписом з печаткою. Так я плачу кошти за воду. Ви маєте квитанцію? Так. У водоканалі цікавимося, яка ситуація із виплатою. Що стосується того товариша, який сьогодні на сесії виступав, значить, по даним, котрі він заявив при формуванні цієї громадської ради, за тією адресою, яку він вказав як свою, є будинок, який був поставлений у нас на облік з 2007 року, там жодної оплати. Що ж до самої Ужгородської міськради, то наприкінці дня стало відомо про заяви кількох депутатів про складання повноважень. Серед них і новий керівник міста Віталій Семаль. Електронні ЗМІ розповсюдили заяви депутатів. Вони зареєстровані у відділі роботи з депутатами і постійними комісіями. Подальший розвиток подій залежатиме від наступної сесії, яка має відбутися 17 листопада. 7 років за ґратами проведе 14-річний мукачевець. Влітку дев'ятикласник за образу помстився 22-річному юнаку. Він вдарив його ножем у спину. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Днями суд закінчив провадження за матеріалами досудового розслідування. Зловмисник отримав 7 років позбавлення волі за умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Нагадаємо, кримінальна відповідальність за тяжкі злочини в Україні наступає з 14 років.
Обласне управління СБУ викрило черговий канал нелегальної міграції. Під час спецоперації в одному з приватних помешкань на території Виноградівського району правоохоронці затримали 5 учасників злочинного угрупування. У цьому ж будинку перебували нелегальні мігранти – 4 афганця та 3 громадян Шрі-Ланки. Їх планували незаконно переправити до Словаччини. За цим фактом слідчі СБУ розпочали кримінальне провадження. Наразі триває слідство. Слідчі управління СБУ в Закарпатській області розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Діагноз на все життя. Жорстка дієта, виключення з раціону алкоголю, цукрознижувальні препарати або ж інсулінотерапія. Такі правила супроводжують життя хворого на діабет. В Україні майже 1,5 мільйона пацієнтів з цим захворюванням. Та медики переконують, вдається виявити далеко не всі випадки. Здебільшого навіть найвідповідальніше лікування не усуває причин хвороби. До Всесвітнього дня боротьби з діабетом в Ужгороді провели так званий скринінг населення. Деталі у сюжеті нашої Наталки Панько. Марта Іванівна залежна від інсуліну останні 8 років, тож стежить за рівнем цукру в крові тричі на день. Жінку тільки вчора виписали з лікарні з допустимим рівнем цукру. Тепер мене зняли 2-3 інсуліни, дали мені таблетки вчора, так як цукри були нормальні. А сьогодні я звідти йду, а у мене 15 показало. Цього літа у мене цукри піднімалися 16 рано на обід, 22 вечір, 33. Так що мене перевели на самоочищений інсулін, що положено після операційної. В общем, я ходжу капати 2 рази у році. Хвороба вимагає постійного нагляду і контролю. На виявлення нових випадків спрямована робота медиків краю, адже на Закарпатті більше 38 тисяч осіб з цим діагнозом. За кілька годин скринінгу на Театральній площі лікарям вдалося виявити кілька підозрілих випадків. З 20 чоловік, принаймні один, знаходиться з більш-менш підвищеним цукром, таким як 6, який треба уточнити, чи це вже є діабет, чи це ще тільки є початок. Для огляду ужгородців медики підготували 300 тестів. Хоча діагностика займає всього близько 3 хвилин, до лікарів люди стояли у черзі. Хоча подібний тест можна зробити і вдома. Глюкометри вартують від 250 гривень. Тест смужки в середньому 350 за 50 штук. Звісно, не кожен пенсіонер може собі дозволити такі витрати. 5,4. Нормально. Хворий на цукровий діабет повинен дотримуватися дієти. Василь Іванович живе з невтішним діагнозом уже 20 років. Попри лікарські рекомендації, каже, може собі дозволити і заборонені продукти – рибу, м'ясо та шоколад. Основне – це все необхідно вживати в міру. Хоча це й не складно, каже Василь Іванович. З гіркою усмішкою констатує, розмір гаманця не дозволяє переїдати. Я спеціально в магазинах, в цих супермаркетах, відділи для діабетичної продукції, продуктів харчування, вірніше. Один їх недостаток, що вони дорожчі від звичайних, а пенсії не дуже великі. Лікарі нагадують – надлишкова вага, гіпертонія, подагра. Якщо в родині хтось мав таке захворювання, це все пришвидшує ризик розвитку цукрового діабету. Для впевненості у своєму здоров'ї кожній людині необхідно перевіряти рівень цукру в крові хоча б раз у році. Дитячий подарунок бійцям. Учитель школи з поглибленим вивченням словацької мови Ян Коханич презентував книгу. Створили її спільно педагоги та третьокласники. У виданні своєрідні оповідання написані спеціально для бійців із зони АТО. Саме військові перші побачили збірку. Разом з ними на символічній презентації побувала і наша знімальна група. На подвір'ї – схвильовані військові. У фоє школи не менш збентежна дев'ятикласниця. Вона уперше зустрічатиме захисників батьківщини із зони АТО хлібом і сіллю. Особисто для мене це дуже важливо. Мене переповнюють дуже патріотичні емоції. Я вважаю, що Україна єдина і потрібно частіше проводити такі заходи. Дуже смачний. Спасибі. На другому поверсі третьокласники в очікуванні бійців вкотре роздивляються гостинці, приготовлені військовим. Це книга, в яку увійшли листи учнів та вчителів до захисників. Емілія – одна із тих, хто долучився до створення збірки. Написала вірш. Мені 8 років, а писала я сама, мені ніхто не допомагав. У мене там чуть не вийшло, я писала довго. Які цікавий світ навколо, ти, друже, тільки придивись.
На небі сонця жовте коло, а порог з домом, сад і школа. Щемлива, прониклива і щира – так можна охарактеризувати кожну із сторінок видання під назвою «Дорогі наші». У ній і дитяча безпосередність, і ще не сформована каліграфія у косу лінійку, і малюнки. Остап, який 5 тижнів тому повернувся із сходу, гортаючи книгу, не скопиться на теплі слова вдячності. Чоловік не називає свого прізвища, просить звертатись так, як кликали його побратими військові у зоні АТО – друг, люстратор. Безумовно, вражень дуже багато і позитивних тільки, тому що проводячи там місяці, бачиш, як там живуть люди, фактично живуть в підвалах, дітей на вулицю не випускають, бо бояться, що діти буквально додому не повернуться. А коли ти приїжджаєш сюди і дивишся, як ці діти їдять, наприклад, морозиво теж, і посміхаються, то ти вже розумієш, що це все, що ми робимо, є недаремно. Видання вийшло накладом 350 примірників, з яких 300 подарували бійцям, аби ті передали їх військовим на схід. Впевнені, це додасть їм снаги і звитяги. Я бажаю вам, щоб швидше настав мир і щоб ви повернулися. Здоров'я до своїх сімей. І на завершення випуску. Закарпатки вже у суботу зійдуться у боротьбі за Єврокубок з шведками. Гравчині Карпат у п'ятницю вирушили до північної країни. З яким настроєм наші дівчата поїхали до суперниць, знає наша знімальна група. Друга година ранку, п'ятниця. Ужгородські Карпати вирушають до шведського міста Хьор. Там на гравчин чекає гра третього раунду Кубку Європейської федерації гандболу. Позаду, 20 кілометрів від українського кордону, у салоні клубного мікроавтобуса не спить тільки водій. Дорога до Будапештського аеропорту займає 5 годин. Їх дівчата за вказівкою тренера повинні використати для сну. Адже далі 3 години виснажливого очікування та 2 перельоту. Рано встали, 2 часа ночі виїзди, та вже складності вже для організму. Ну, все нормально, границю пройшли нормально, дорога була нормальна. Я вважаю, приїдемо, зараз віддихнемо, тренування. Я думаю, що ми встановимося за це час. Разом з командою до Швеції вирушили й віддані вболівальники. Одна із них – Ніна Гецько, олімпійська чемпіонка Монреалю. Моє амплуа як спортсмена кончилось, так що тепер я їду тільки як болельщик. Підтримувати команду з великим удовольствием і не перший раз. Разом з нею Антон Ван Бойсхотен. Голландець обіцяє всіляко, а головне – голосно підтримувати з трибун карпатівок. Не знаю, скільки їх буде на трибунах, але ж я не маленький, тому, звісно, буду голосно кричати. Що ж, побачимо. Щодо самих карпатівок, то дівчата постійно їздять на ігри і до дорожніх труднощів вже звикли. У внутрішньому чемпіонаті ми їздимо на поїзді в основному, і тільки до Львова ми їздимо на автобусі, тому для нас не настільки часто і складно йти. У попередньому турі Кубку ЄГФ Карпати впевнено переграли лондонську Олімпію. До прийдешньої гри проти сильного суперника команда готова, запевняє Ірина Компанієць. Пройшли і збори, і все. І, скажімо так, підготовчі ігри з Лондоном пройшли на хорошому, ну, як нам кажеться, рівні. Ну, тобто, як це була така розмінка перед більш серйозними іграми. Ну, думаю, що готова на 100%. У Хьорі на команду передусім чекає попереднє тренування перед матчем. Під час цього тренування ми проведемо ознайомлення з залом, більше, щоб дівчата звикли до приміщення. Ну і будемо більше вже на таких тактичних діях зосереджуватись під час цього тренування. Єврокубковий матч відбудеться 15 листопада. Початок гри о 16:00 за київським часом. Онлайн-трансляцію матчу можна буде переглянути на нашому сайті 21tv.info. Це була уся інформація на цю пору. Нагадую, якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти» на сайті 21tv.info. Дякую, що були з нами. Мирних нам вихідних та тільки хороших новин. До зустрічі!